Доброго дня, шановні аграрії. Представляємо ще один дефіцитний фунгіцид, тепер вже від компанії Syngenta, Pergado R. Хочу зазначити, що з початком нового 24-го року Syngenta не давала точних строків надходження даного фунгіциду в Україні і не підтверджувала об'єми поставок. Але все-таки нам вдалося взяти собі на склад невеликий об'єм. Дата, як ви бачите, свіженька, кінець 23-го року. Даний фунгіцид дуже популярний серед людей, які вирощують виноград, користується хорошим попитом, показує хороші результати як профілактичний фунгіцид. На питання, чи оригінал, відповім однозначно – так. Оригінал. З іншого боку, коли задають люди такі питання, не розумію, на що вони надіються. Ніхто, скажімо, з тих людей, хто підробляє фунгіцид чи інший якийсь препарат, не скаже вам, що це підробка. Будуть кричати, у нас оригінал, але це дійсно оригінал. В компанії Agrozone лише оригінальні препарати. Інших в нас немає. Можете не задавати ці питання, і якщо вам покидаючи підробку, то це не до нас. А всі ті, хто цінить якість і хоче отримувати результати, ласкаво просимо. Номер залишимо під відео. Менеджери вам в будь-який робочий час нададуть кваліфіковану допомогу і консультацію. Кому відсипати, розлити, теж не дзвоніть. Ми таким не займаємось. Нема на це часу і немає бажання участвувати в таких справах.